Перспективи дуже плачевні, тому що при будь-якому скороченні, напевно, потрібно і стаж роботи, і досвід. Треба враховувати. Я стою, я не знаю, де я з 1 січня буду. Нам нічого не пообіцяли, нам дали запропоновані посади. І нахрапом мусите підписати незгідні до побачення. Ми не знаємо, на чому ми стоїмо. Так, медична сестра Центру стоматології університетської клініки Івано-Франківського національного медичного університету Олена Безпечинська розповідає про повідомлення про скорочення, яке отримала 30 жовтня. Жінка каже, пропрацювала у закладі 33 роки. Зі слів ректора медуніверситету Романа Яцишина, з 1 січня 2025 року університетську клініку переведуть на нову форму фінансування. Відбувається це в межах програми медичних гарантій, яка фінансується Національною службою здоров'я України. Ми будемо формувати з грудня місяця новий штатний розпис, в якому знайдеться місце більшості працівників. В тому випадку, коли для працівників не знайдеться місця працевлаштування, саме на тих посадах, на яких вони працювали, їм будуть запропоновані інші вакантні посади в нашому університеті. В іншому випадку ми ведемо переговори з іншими лікувальними закладами про те, щоб працевлаштувати наших працівників, яким не знайдеться місця. Розмовляв з керівником клінічного онкологічного центру і він пропонує декілька посад. Ректор каже, що такі попередження про скорочення отримали 238 працівників університетської клініки, 154 працівники центру стоматології та 84 працівники центру клінічної медицини. З його слів, їм запропонували 78 навчально-допоміжних посад, які є вакантними в університеті станом на 30 жовтня. Це, зокрема, лаборанти, провідні фахівці відділів, кухонні робітники, коменданти корпусів і прибиральниці. Жодна з цих посад, каже Інна Маліновська, їй не підійшла. Вона рік працює старшою медсестрою центру клінічної медицини університетської клініки. Це її четверте місце праці. Ми чекаємо договору підписання з НСЗУ, яке нам ми десь наприкінець грудня мало би бути, якщо буде підписано. І тоді, можливо, буде щось більш нам підходяще. Я виконую свої обов'язки до кінця грудня, так як то мій колектив, і ми мусимо бути до кінця, а про майбутнє ми поки не думаємо. Тому що ми не маємо про що думати. Зі слів Романа Яцишина, новий штатний розпис залежить від кількості пакетів, які у грудні має затвердити Національна служба здоров'я України. Загалом планують законтрактувати 2 пакети для центру стоматології та 4 для центру клінічної медицини. Стаціонарну допомогу у цьому центрі з 1 січня 2025 року не надаватимуть. А в центрі стоматології працюють над формуванням пакета платних послуг, розповідає ректор. Пакет перший, який зайшов в стоматологію, це пакет зубопротезної допомоги, який надається військовослужбовцям. І, звичайно, не вистачало для цього пакету зуболікувальної роботи. Тобто це робота терапевта в стоматологічній клініці. І зараз відкривається такий пакет. Івано-Франківський національний медичний університет також подався на цей пакет. Центр клінічної медицини, там є більша кількість пакетів. Там буде амбулаторна допомога, там буде пакет сімейної медицини, там буде пакет виїзної паліативної допомоги і пакети по обстеженню, як фіброгастроскопія, гістероскопія, ми також з цим працюємо. Звичайно, нам хотілося б мати свій стаціонар. Лікарка-анестезіологиня Центру стоматології університетської клініки Іванна Марцінковська каже, що повідомлення про скорочення не підписала. Ортопедія, терапія і хірургія – це є 3 пакети, по 2 лікарів – це є 6 осіб. Тільки лікар та медична сестра, молодший допоміжний персонал не передбачається в пакеті. По штату у нас 154 особи. Якщо заключать договори і будуть працювати пакети НСЗУ, або інші, це 8-6-8 осіб максимум. Голова профкому медуніверситету Любомир Заєць про скорочення працівників говорить так. Зараз працюємо із клініками головними, може там десь щось знайдеться, де підключено вже центр зайнятості, щось, бо вони допомагають багатьом. Ну, все-таки не буде того масового скорочення. Десь на хтось, напевно, покине. На жаль, це ми поки попередили, ми ще не сказали чітко, що всіх це не буде, це однозначно, будемо вибирати, тому що всякі люди мають льготи, всякі домашні ситуації, ну, будемо вивчати. А тоді вже буде прийнято кінцеве рішення. Слава Богу, приміщення залишилися і комунальні послуги держава буде оплачувати, ну, тільки не буде фінансування на зарплату. Наталія Веселовська, Роман Кочержук, Юрій Надольський. Суспільне новини, Івано-Франківськ.